Зараз у нас на зв'язку нарешті, тут я ж кажу, що у нас були проблеми технічні. Олексій Арестович, радник голови Офісу Президента, один з таких головних комунікаторів між Офісом Президента та громадськістю. Пане Олексію, добрий день, чи чуєте ви нас? Добре чую, да, добрий день. Ну, я хочу почати, знаєте, з такого більш ширшого запитання, просто тому, що мені цікаво, я думаю, що нашим слухачам також. Як це взагалі так сталося, що саме ви виконуєте оцю роль такого заспокійливого новопасіту, і до якої інформації взагалі ви маєте доступ? Ну, я не знаю, як сталося, що я виконую роль новопасіту. Ніколи мені на неї не готувався, скажімо так. Просто я знаю, що якщо я розмовляю з людьми, то вони мають бути заспокоєні. Тому що під час війни командир має демонструвати оптимізм. І чим гірше становище, тим більше оптимізм. Я демонструю рівний оптимізм. Тому що становище наше не тільки не гірше, але і покращується з кожним днем. Потрошку. Все. А чи там мають мої слова якийсь сакральний вплив? Ну, це вже не моя справа. Знаєте, як навчали піаністів? Органістів і священників католицької церкви завжди казали, ви собі читайте проповідь або грайте на органі. А весь вплив, який потрібен, забезпечить Господь Бог, якщо він йому потрібен. Тому моє завдання сказати щось, а який вплив там, це вже не моє завдання. Я зрозумів. Ну, ви багато також спростовуєте фейків, так, які з'являються. Їх з'являється дуже багато, тому що у Росії, у нашого ворога, так, є задача розколювати українське суспільство. З якими найбільшими фейками ми маємо справу зараз? От сьогодні. Говори з фейками Сергієм Лещенко. Він так, в такому ж ровно статусі, як і я, радник голови Офісу Президента. Він спеціально займається темою фейків. Я займаюся воєнно-політичною обстановкою довкола України. Добре. Давайте тоді поговоримо про Маріуполь, так? З'явилися відомості щодо того, що українців, які там перебували в бомбосховищах, що їх перевозять на територію Росії. Якими можуть бути дії з боку України? Що ми знаємо саме про цих людей? Що з ними? Ну, перевозять. Причому є дані неперевірені, що потребують перевірки, що... Чоловіків відділяють їх, намагаються фільтрувати, мобілізувати. Жінок, старих і дітей перекидають. Таких уже по одних даних 15 тисяч, по інших більше. І за деякими даними, які також потребують перевірки, цих людей переселяють. По-перше, там в глибину Росії, туди ближче до Сибіру. По-друге, пропонують навіть в якості працевлаштування Сахалін. І не дають справжніх документів, ну ясно. І вимагають, да, там, два роки перебувати в тому місці, де вони зараз знаходяться. Це все потребує перевірки, але належна оцінка буде дана і правоохоронними органами України, і міжнародним судом, який займається спільно з правоохоронними органами, займається там подібними випадками, які дуже схожі на там примусове на примушення для до примусової праці. Зрозумів. А от чи відомо щось про, ми знаємо про таку насильницьку мобілізацію в так званому ЛДНР, тобто на території окупованого Донбасу та на території анексованого Криму? Чи відомо щось про тих людей, яких там мобілізують, і взагалі які настрої саме в тих регіонах щодо війни з Україною? Ну, настрої різні, тому що там є відверта вата, є ті, хто проросійські, проукраїнські, є ті, хто не хоче взагалі з цим мати справу. Але ж там дуже все просто, або ти мобілізуєшся, або розстрілюють на місці. Тому таких випадків дуже багато. І були випадки, коли мобілізовані відмовлялися йти в бій, частину розстрілювали одразу, частину там ламали жорстоко через підвал. І взагалі ці ж так звані ЛНР, ЦДНР, це вони дуже ідейні, більш ідейні, ніж російські часті. Там такі фанатики є, які розстрілюють при малішій підозрі людей, навіть за криве слово і так далі. Що стосується долі мобілізованих, вона дуже печальна, тому що от полонені доповідають, що з 2000, яких перекинули, наприклад, під Харків, залишилося вже їх 20 на той час, коли людину взяли в полон. Втрати страшні, їх кидають попереду російських військ на позиції, які укріпилися 8 років. Пристрілювалися, мінувалися. Там та сама Авдіївка, та сама Мар'їнка, та саме там Попасне і так далі. Тому, ну, як гарматне м'ясо використовується, згідно з російським правилом ведення війни, історично прийнято. Дивіться, ще там велика дискусія, яка триває вже багато років, ну, тобто з самого початку саме війни з Росією, ну, такої активної війни, так, з 2014 року,
про те, чи зможемо ми, ото як кажуть, повернути цих громадян. Ми говоримо і про тих, хто перебуває на окупованому Донбасі, і на тих, хто перебуває у Криму. От зараз, після того, як вони вже ну просто мали піти війною проти нас, мали стріляти в нас, чи як ви гадаєте, тобто ваша персональна думка, Чи зможемо ми колись після нашої перемоги вже ж інтегрувати цих людей у наше суспільство і що з ними робити? Та можна все. Це залежить від типу соціальної організації суспільства. Якщо ми буде і влада, якщо ми буде високий стіль демонструвати, зможемо повернути. Якщо низький, не зможемо повернути. Я сподіваюся, що ми зможемо високий продемонструвати, коли дійде до повернення. А десь тиждень тому ви говорили про так звану виделку, ну тобто того, як можливо може закінчитися війна. І якщо я правильно розумію, ну зараз вже після того, як тиждень чи 10 днів минув, після того, як ви про це говорили, що зараз шлях саме другий, це те, що Росія залучає якісь резерви, ну тобто там додаткові, так? Багато експертів говорять про те, що це будуть ще гірші резерви, ніж ті, що вже були кинуті проти Збройних сил України. І що от саме це те, що нас чекає далі, перед тим, як ми переможемо. Чи правильно я це розумію? Так, да, все правильно ви сказали. Зараз вони пішли другим шляхом. На перемовинах вони не згодилися домовитися. В ті терміни, які попередньо обговорювалися, пішло все за другим шляхом. Вони намагаються створити більш якісні перемовні позиції. Ну, там взяти Маріуполь, щось там, в зоні Оскавосяка оточити, як їм здається ще. Все це побудовано на тому, що російські військові брешуть Путіну і доповідають йому справжню обстановку з поля бою. Цей другий шлях продлиться ще 2 тижні, може 3 максимум. І це буде все, жодних резервів жодних не залишиться. І далі повернення на ту саму точку, тільки мартирових вбитих росіян збільшиться на 10 тисяч осіб, то плюс-мінус. Ну, якщо їм хочеться, то на здоров'я. Ну, також, коли ми говоримо про додаткове гарматне м'ясо, то ми говоримо про білоруську армію, і також, обговорюючи з експертами цю проблему чи цю тему, так, ми дістаємося такого висновку, що насправді у Лукашенка немає шансу, немає можливості сказати ні Путіну, ну, тому що він є такою нареченою Путіна, тож він не може йому відмовити. Як ви можете прокоментувати ту загрозу, яка у нас є з боку саме Білорусі? Я противник впадання в ці всі епітети, навіть по відношенню до Лукашенка, і ці всі наречені, і прочее, прочее. Є факти. Факти свідчать про те, що, перше, досі Олександр Григорійович ухиляється вдало від примусу Путіна і намагання його відправити в білоруську армію на війну. Друге, факти кажуть, що дані з білоруської сторони, що понад 60% солдат противника, офіцерів, ну, не противника, білоруської сторони, вкрай негативно ставляться до можливості виконувати завдання на території України. І жодна держава світу, навіть абсолютно тоталітарна, не може направити свої війська в такому моральному стані і виконувати якісь завдання. Чи можуть вони використати війська, чи може дійти до такого, ну, 20%, 15% я даю вірогідності, що до цього дійде. Поки ми бачимо планове навчання білоруської сторони, планове навчання, ротація на нашому кордоні, жодних безпосередніх ознак підготовки білоруської армії до застосування на території України не видно поки. Західні розвідки повідомляють про те, що насправді Путін перейшов там до нового плану після того, як його не вийшло там взяти Київ чи дуже швидко захопити Україну, тобто він не вдався цей бліцкриг, то план наразі полягає в тому, щоб захопити саме південь, так, південь України, зробити цей сухопутний коридор між Кримом та ЛДНРом, то яка саме обстановка на півдні, як ви її оцінюєте? На південь з західного фасу, тобто Херсон, Миколаївська область майже звільнена практично, або практично звільнена від військ противника. Противник окопується, переходить до оборони біля Херсона. Що стосується Маріуполя, то вони намагалися там кинути плече підтримки через порт Бердянськ, але що там сталося, ми за все знаємо, не вдалося. І це от було багато дискусій в суспільстві, чим можлива допомога Маріуполя. Це один з випадків допомоги Маріуполя. Точка прилетіла і поставили на точку. Питання в тому, що
Маріуполь може довго протриватися. Проблема Маріуполя не Маріуполя не військова. Проблема Маріуполя з військової точки зору може триматися щотижнями. І за цей час багато що може відбутися, в тому числі безпосередньо допомога Маріуполю. Проблема в тому, що мирні мешканці, тобто будь-яка військова людина знає, що мирні мешканці заважають вести війну. Тобто зайняв гарні позиції, а мешканці, да, ворог піддає обстрілу мирних мешканців, ти маєш уходити, щоб не підставляти цивільних людей. Так само було Бучі і Гостомель, коли наші війська відійшли. Для того, щоб, для того, щоб не підставляти мирних. І, ну, але працює і гуманітарний коридор, і... Будьте здорові. І задіяні велич... да, дякую. Задіяні величезні сили, в тому числі керівництво церков, міжнародних організацій, лідери провідних держав світу, для того, щоб вивезти мирних мешканців з Маріуполя і понад 150 тисяч завивезли. Тобто ви оцінюєте те, що там 150 тисяч все-таки, тому що ми розмовляли, наприклад, з заступником мера Маріуполя, він оцінює цифру людей, які там залишилися, все-таки більше до 200-250 тисяч. Я кажу, що 150 вивезли, 400 тисяч, на місто, це ж значить 250, десь 200 і залишилося. Ось. Тому проблема Маріуполя – це цивільні. Ці проблеми докладає президент величезну увагу, глава офісу. Постійно я чую, як вони спілкуються з іноземними партнерами, постійно чую, ну, Маріуполь, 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 так далі. Тому є надія, що поступово вивеземо цивільних звідти. Військові притримуються, я думаю. Вони дуже вдало і професійно воюють. Лише тільки кількість знищених вищих військових російських командирів понад 5 довкола Маріуполя. А це показує, що, ну, є, по-перше, якість, яку демонструють наші війська, а по-друге, і сили оборони, по-друге, ну що так, такими темпами росіяни можуть його брати, ще дуже довго намагатися взяти, і так можуть і не взяти. Є різні прийоми і способи, і вони будуть використані, але ми ж не можемо про це казати в прямому ефірі. Тобто головна тема Маріуполя – це убезпечити цивільних, забрати звідти цивільних. Так, ну і ми також розуміємо те, що для російських окупантів саме Маріуполь є такою символічною точкою, і те, що вони так мстяться зараз Маріуполю за те, що вони в 2014-му місто обрало саме Україну, і те, що вони просто хочуть хоч щось взяти, і вже декілька разів звітували про те, що от візьмуть Маріуполь завтра, чи вже взяли, і там хто там ці кадировці. Я знаю, що вам не подобається епітети, ви сказали, що не подобається, щоб Лукашенка називали нареченою Путіна, але щодо кадирівців кажуть про те, що вони є таким TikTok чи Instagram батальйоном, то чи можемо ми оцінити насправді кількість російського особового складу навколо Маріуполя? Скільки там взагалі цих орків? Кадировці ж самі себе поставили, і Кадиров становище, TikTok войська, там, да, селфі батальйону, який там, да, більше позує, ніж там, здобуває військових якихось. Там реальних результатів. Тому з цими кадировцями, да, це таке, що стосується кількості російських військ на довкола. Ну, за моїми даними, які є у мене, це десь приблизно зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири. Ну, десь може до 5 тисяч осіб навколо Маріуполя. І Маріуполь. Це дуже мало. Це не вистачить для того, щоб взяти місто. При співвідношенні наших захисників і їх. Тобто, проблема Маріуполя не військова, зможе їх там щось взяти. Проблема в тому, що авіація і артилерія нищить цивільних. А як ми можемо зараз оцінити обстановку саме навколо Чернігова? Так, повідомлялося 3 дні тому, якщо я не помиляюся, про те, що був зруйнований саме міст, який був такою головною транспортною артерією між Черніговом та Києвом. Тож, що саме відбувається там? Деякі експерти говорять про гуманітарну катастрофу. Міст не може бути артерією, може бути лише частиною артерії. Міст знищений, але інші шляхи залишилися, і цивільні можуть відійти, і наша допомога може прийти туди. Тому Чернігів не покинуть. Звісно, що ворог перейшов до сценарію такого маріупольського по відношенню до Чернігова, але чи вдасться йому це велике проблема, велике питання? Я думаю, що ні, тому що там надійно тримають оборонні захисники міста. І сили України навколо, і на комунікаціях діють чернігівські партизани там дуже вдало. Тому я думаю, що і військ ворога дуже мало під Черніговом, набагато менше, вони частину якраз перекинули на туди, на південь і на схід.
І після першої невдачі, яка стосувалася намагання взяти Чернігів. Тобто Чернігів – це знову ж таки проблема руйнування міста. Авіацію артилерію, авіацію менше, бюджет артилерії. Там дійсно вже два тижні нема води, світла і тепла, є лише газопостачання трошки. І це така сама проблема, як проблема Харкова, як проблема частково Києва, як проблема Ахтирки, як проблема Маріуполя, проблема Суми, так далі, так далі. Коли не може ворог отримати перемогу на полі бою, він починає мститися мирним мешканцям. Тобто робить те, що може. Треба щось робити. От вони воюють з тими, з ким їм вдається. Але Збройні Сили України і інші сили оборони закриють це питання, я думаю, рано чи пізно. Я чому саме запитував вас на самому початку про фейки, тому що ми бачимо те, як ширяться соцмережами, там в коментарях в Ютубі і так далі, в чатиках, так, оці такі панічні меседжі про те, що, знаєте, Маріуполь здали, що ніхто про нього не піклується, Чернігів здали і так далі. І ми знаємо, що жителям Маріуполя кажуть про те, що, знаєте, ну просто чому ми вас веземо до Росії, тому що, ну, вже Україна просто не хоче мати з вами справу, то яким чином може з цим боротися? Старий ГБшний прийом. На Близькому Сході був під час арабо-ізраїльських військ, ізраїльським полоненим давали публікації західних газет, радянських, там і решти нейтральних країн, ну, такі, в яких значилося, що от Ізраїль здався, зараз фільтраційні лагеря, вам немає за що боротися, розповідайте все. Так само вони роблять і тут. І по Маріуполю катаються машини, які розповідають, що Одеса вже здалася, Київ оточений, сьогодні-завтра здасться. Ну, в общем, все типово. Не треба вірити їм, треба вірити офіційним джерелам інформації. Я можу зазначити, наприклад, таку тему. У мене є офіційні джерела, мій телеграм-канал, мій фейсбук, там, інстаграм, якісь сіні галочки. А вже штук 7 чи 8 аккаунтів я нарахував, де моя фамілія. І де спочатку просто перепости ставили з мене, а потім почали доводити туди трохи, відхиляти лінію наративу, підпускати зради і так далі. Хто це робить? Звісно, що Росія. І просто на особистому прикладі можу показати. Такого багато, і вихід тут один. Слухайте офіційну джерелу. Один з таких героїв, міфічних, може не міфічних, легендарних героїв саме українського супротиву, це привид Києва. І так сьогодні повідомлялося про те, що він загинув, так, цей льотчик. Ви спростовуєте це, чи можете більше про це розказати? Це чистий вкид, ніхто не загинув, хоча б тому, що привид Києва – це колективний збірний герой. Льотчик винищив, хоча б просто льотчик. Збройних сил України. Я не думаю, що існує одна особа, яка збила 30 російських літаків, а от колективно наші льотчики, які прикривають Київ, зокрема, збили багато. І привід Києва, це можна сказати, що це повітряний отряд, повітряна група, а не один конкретний пілот. Тож по повідомленню, що загинув один пілот, навіть якщо він загинув, не нищить ані бренду, ані можливості збивати далі російські літаки. Я не чув, щоб найближчі, ну, якісь прошедші минулі доби загинув хоча б один наш хлопчик. Такого я не чув. Це добра звістка, насправді. Я ще маю запитати вас щодо цієї дискусії щодо НАТО, яка зараз точиться в суспільстві, а також серед політичних еліт. Зрозуміло, що після того, як ми не побачили саме настільки рішучої позиції, яку б ми очікували, вбачаючи на те, що відбувається в Україні, так, з боку НАТО, з боку Альянсу, то там почалися озвучуватися різні тези щодо того, чи маємо ми бути в НАТО, чи насправді ми маємо мати якийсь нейтральний статус. Ну, тобто говорять про те, що це може бути дискусійне питання. А ви, я пам'ятаю ваш цей пост про те, що ви сказали, що насправді війни б не було, якщо б Петро Порошенко не додав у Конституцію наше прагнення до НАТО. Чи можете ви прокоментувати цю свою заяву? Ні, я так не казав. Якщо подивитися уважно мої відео від 2019 року, які розносили, там чітко сказано, що Україна і Росія знаходяться в такому стані протиріч, сумі протиріч, що будь-хто був би при владі в Росії і Україні все одно було зіткнено. Чи прийняли давно воєнні форми? Ну, тут питання. Ну, в більшості випадків, я думаю, прийняли. Масштаб можна обговорювати. Але навіть якщо б два затятих ліберали були в Україні і в Росії, то принаймні це було політичне зіткнення, дуже сильне, інформаційне, економічне. Спецслужбістки, навіть якщо не дійшло до гарячої фази, все дуже просто. Там в
тому самому відео я кажу, що тема для вступу України в НАТО для Росії це дуже товста красна лінія. Тобто вони там чи реальна ця картина світу, чи нереальна, не так важливо, важливо, що вони з неї виходять. Для них це катастрофа. Прийняття України в НАТО. Тотальна катастрофа всій картині світу, як вони розуміють. І ціна за вступ України до НАТО, я казав, ще багато до цього війна, це гаряча війна з Росії. Ну добре, ми заплатили цю ціну. А НАТО заплатили ціну за прийняття України. Я не бачу предмета для содержательної дискусії. Я бачу для політичних срачей, які відпрацьовує окрема конкретна політична сила, її спікери, це так. Які діють проти простої логіки і дуже мені нагадують росіяни російську пропаганду тим самим, хоча розмовляють на виключно гарно і вишукано українською мовою. Тому що в чому предмет дискусії? Ми дуже хочемо НАТО, я хочу НАТО, всі тут хочуть НАТО. Президент нам вже на початку конфлікту намагався добитися вступу НАТО в Україну. І що йому відповіли з його слов, цитую в інтерв'ю CNN. Що він сказав, назвіть дату через 10, 15, 50 років, якусь, що мені казати народу, як мені будувати національну безпеку. Йому сказали, вас в НАТО не приймуть ніколи. Але офіційно будемо казати, що двері відкриті. І тут виникає питання, як ми всі від президента до останнього там, громадянина маємо будувати контрбезпеку України в такій ситуації. Президент запропонував конструкцію, яка на його погляд в теперішній ситуації, якщо враховувати позицію НАТО, краще, ніж НАТО. Це позиція, слово нейтралітет невірно. Слово те, що ми шукаємо конструкцію, яка більш ефективна, ніж НАТО. З цією самою п'ятою статтю. Він назвав її U24, коли звертався до Конгресу Сполучених Штатів. Що по Україні світу, які вже після цього, після величезної континентальної війни в Європі, яка зараз іде, розуміючи всім і можливість повторення всіх наслідки, зголосилися надавати одна інша, і зараз в центрі конструкції Україна, але всяка може бути. Негайно військову, політичну, гуманітарну, економічну допомогу протягом 24 годин після початку конфлікту. І такими країнами гарантами вже виступає офіційно Польща, Туреччина, Великобританія, Сполучені Штати. І я не пам'ятаю, чи називали Канаду, але офіційно. Я ж коментую тих, хто коментує. Але, можливо, і Канада. Олексію, дуже дякую вам за цю розмову. На жаль, ми маємо вже переходити до новин. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру.